Більшість видів слимаків всеїдні. Харчуються будь-якими органічними матеріалами, наприклад, листям живих рослин, мхом на деревах, різними грибами. Деякі слимаки, хижаки, харчуються іншими слимаками та дощовими хробаками. Якраз на відео видно, що великі слимаки їдять щось з органічної їжі, тобто якийсь залишок від чогось живого. Як і в інших черевоногих, у тілі слимаків виділяють три відділи – голову, ногу і вісцеральну масу. Остання, зважаючи на відсутність раковини, утворює не нутришневий мішок, а розпластаний по спинній стороні ноги нотум. На голові розташовані одна або дві пари скорочуваних щупалець, на яких розташовуються органи почуттів, які, як розвинені очі, органи тактильного та хімічного почуття. Позаду голови на спинній стороні знаходиться мантія з непарним легеневим отвором, що веде в мантійну порожнину, яка працює як легке.